Реабілітація мистецтвом. У Дніпровській бібліотеці пройшов терапевтичний майстер-клас. Учасники – студенти університету третього віку. Цього разу їх навчали робити підкову. Чи вдалося рукодільницям виготовити символ удачі і які ще заняття планують організатори, розкажуть наші журналісти. Картон, клей і нитки. Із таких елементів учасники майстер-класу нині складають особливий символ. Подивіться, будь ласочка. Що це таке? Підкова щастя. І поки у приміщенні бібліотеки кипить робота, серед учасників – балачки та жарти. Моторна. У колі рукодільниць – студентка університету третього віку Тамара Петрівна. У цій справі вона не новачок. Я вдома роблю з соломи картини, з лент, з холодного фарфора, потім з джута отакого роблю. Я дуже люблю цю справу, це взагалі натхнення, це таке, що не передати. А от пані Рима подібним займається вперше. Окрім нових знань, каже, такі заняття дають значно більше. Дають можливість, ну хоч ненадовго, як то позбутися оцих смутних думок і переживань. Тобто люди відволікаються. І дуже цікаво, що дуже багато нових облич, нових знайомств. Це дуже приємно. Ще одна приємність від майстрині. Тут вона не тільки вчить, як виготовляти підкову, але й розказує, як нею користуватися. А правила прості. Скажімо, хочете захиститися від злого ока – вішати символ щастя рогами донизу. Але є й другий варіант. Якщо ви її підвісите рогами догори, це буде означати, що ви будете до свого будинку, до своєї оселі запрошувати добробут, запрошувати всі блага, які тільки можна. Подібні заняття, кажуть організатори, проводять щотижня. Запрошують усіх охочих – місцевих та переселенців. Ці студенти записуються до нас заздалегідь, приводять своїх подружок. Зараз такі часи, що всі люди вже втомилися від постійних тривог, страхів, переживань. Всі потребують живого спілкування. І саме тому вони до нас приходять з великим задоволенням, працюють і цілі родини приводять, просять ще якомога більше всяких різноманітних заходів. Тож майстрині, викладачі та організатори вже готують для учасників нові заходи. І обіцяють, попереду ще будуть майстер-класи, воркшопи та уроки української мови. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».